Поза часом та простором. У сучасному Івано-Франківську тепер можна зустріти трьох відомих персонажів. Засновника Станіславова, графа Анджея Потоцького. Місцеву жительку, служницю, відому завдяки роману Софії Андрухович «Фелікс Австрія» Стефанію Чорненьку. Та Івана Яковича Франка, в честь якого перейменували місто. Вони повернулись, аби розповісти жителям та гостям міста про Івано-Франківськ. Брат той, що мав крамничку справа. Зверху написав вивізку «Найкраще взуття». Той, що мав крамничку зліва, написав «Найдешевші ціни». Той інший брат, що лишився, що мав по центрі, довго не думаючи, так поміскував, та й написав «Центральний вхід». Виручка, відповідно, була найбільша у нього. Ідея проводити театралізовані екскурсії виникла у Віти Мелешко. Каже, упродовж 2 років роботи у туристичній сфері зрозуміла, що гід завжди має бути цікавим для слухачів. І не лише розповідати історію міста, а практично занурювати у неї туристів. Ми розуміли, що такий формат, він точно буде подобатись всім через те, що людина-актор, вона вже привертає до себе увагу не тільки там своєю особистою харизмою, привертає також увагу і костюмом, і історією, яка ведеться від першої особи. Тому що це насправді доволі по-іншому сприймається інформація, коли людина чується від першої дієвої особи. Не я знаю, я чув, а в такому-то році це було. А коли ти говориш так, ніби ти присутній був постійно при цих подіях, це взагалом трошки інакше і плюс дає оцей контекст такої особистої речі, яка, власне, імпонує вже туристу і налаштовує на такий діалог. Щодо персонажів, каже Віта Мелешко, ні на мить не сумнівались. Ми обрали, перш за все, Андрія Потоцького, тобто засновника міста Станіславів. Це було суперлогічно для нас, тому що найбільш така яскрава особа. І, власне, в контексті цілої екскурсії по місту ми можемо розповідати про те, як зароджувалось місто, яким планував його Потоцький, як він його розбудовував. Ми розуміли, що Іван Франко теж має бути в цій екскурсії як персонаж, як мінімум через те, що в честь нього перейменували наше місто. І крім того, ми розуміли, що Іван Франко зможе поєднати не тільки історію міста, а й свою особисту історію. Тобто те, що завжди зачіпає десь людину. Тому що, наскільки, може ви знаєте, власне, одне з кохань Івана Яковича Франка, Юзефа Дзвонковська, вона якраз проживала в Івано-Франківську. Чоловічу компанію доповнила прекрасна героїня роману Софії Андрухович «Фелікс Австрія» Стевця. Ми розуміли, що завдяки цьому люди будуть знайомі з цим персонажем не тільки там через контекст Франківська як міста, а власне через книгу, яку можуть читати в будь-якому куточку України та й світу. Аби усе звучало якомога реальніше, до екскурсії долучили професійних акторів Франківського драмтеатру. До прикладу, у Стевцю перевтілилась Іванка Сірко, актриса, яка грає цього персонажа у виставі «Фелікс Австрія». Я більше просто ділюся тим, що я знаю. Тобто я персонаж, який вже в кінці 19 століття, і тому я розповідаю про те, що було за моїх часів, і от що зараз лишилося біля вас. Я постараюся якось порівнювати, наприклад, будівлі, які, як було, коли бачила я це своїми очима, і як воно зараз залишилося. Можемо жартувати якісь жарти на рахунок, що було тоді, напевно, краще, ніж зараз, чому зараз так, питаюся якихось думок, і це таке більше яке спілкування виходить. Актриса навіть придумала власні фішки, які притаманні Стефанії. Стефанія була відома на все місто тим, що вона смачно готує, і всі, різні легуми не пригощає людей, і я подумала, що гарно було б використати це навіть на екскурсії, тому я пригощаю всіх своїми прекрасними випічками. Ну, я так думаю, що вони прекрасні люди, наче не скаржаться. І це для мене таке уособлення жінки міста Станіславова. А в роль Івана Франка перевтілився Назарій Панів. Каже, зіграти каменяра – це честь. Перекликається сама історія особистісна Франка і з тими місцями, де він бував. Наприклад, от на Стометрівці є точка, де я розповідаю про Юзефу, кохання Франка, і про кафе «Уніон», де була найкраща кава, навіть краща, ніж у Львові. І воно якось так все переплітається, що здається, от особисте Франка, воно повністю накладається на архітектуру. І я так навіть для себе от розумію, тепер повністю логічно, чому Станіславів перейменували в Івано-Франківськ, бо Франко тут всюди. Театралізована екскурсія триває близько 1,5 години і охоплює найпопулярніші туристичні локації. Серед них – Бастіон, Ратуша, Майдан Шептицького, Площа Міцкевича та інші. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».